Депутати обласної ради звернулися до Верховної ради і Кабміну щодо діяльності Московського патріархату. У тексті звернення йдеться, що депутати визнають Українську православну церкву Московського патріархату ворожою Україні церквою і просять Верховну раду заборонити її діяльність. Перед голосуванням виступили представники всіх 6 фракцій обласній раді. Вони внесли свої пропозиції і сказали, що їхні фракції підтримують проєкт. Також волонтери, які впродовж 3 місяців збирали в Тернопільській області підписи за заборону Московського патріархату, принесли на сесію підписані документи. За словами голови облради, вдалося зібрати понад 50 тисяч підписів. За звернення в цілому проголосували 48 депутатів із 48 присутніх, розповів голова обласної ради Михайло Головко. Обласна рада одноголосно проголосувала звернення до Верховної ради, до Кабінету міністрів щодо діяльності Московського патріархату. Сподіваємося, що нас почує Верховна рада, Кабінет міністрів, особливо щодо розірвання угоди з почаєвом тих орендних приміщень, яких вони орендують Московський патріархат в наші заповіднику, адже лавра визнатися заповідником національного масштабу. До звернення увійшов ще один пункт. Депутати просять Міністерство юстиції дозволити реєструвати релігійні громади, які переходять з Московського патріархату в Українську церкву. Які труднощі зараз є з реєстрацією, розповів начальник обласної військової адміністрації Володимир Труш. Питання екстериторіальності. Окей, неможливо зараз зробити реєстратора в області. Немає під час війни проведення конкурсів, немає навчань. Реєстратора офіційно зареєструвати не можна. Наші релігійні організації, які будуть змінені, тому що я підписую на сьогоднішній день вже пачками статути переходу з Московського до Українського патріархату, вони не мають можливості законно діяти. От чому я прошу, і ми сьогодні всі звертаємось, дайте можливість екстериторіальності. Це Львівська область, неважливо, Франківська. Наші люди готові поїхати в будь-яку область цими статутами і зареєструвати їх за Українською церквою. Також під час засідання депутати присвоїли посмертно звання «Почесний громадянин Тернопільської області» 50 загиблим військовослужбовцям. Ці бійці – уродженці Тернопільщини, які загинули у російсько-українській війні з 2014 року. Якраз до Дня Незалежності ми проголосували, адже там передбачено, окрім почесного звання громадянина області, так само грошова подяка рідним у вигляді 65 тисяч гривень кожній родині. Загалом депутати сьогодні ухвалили більш ніж 100 рішень, розповів Михайло Головко. Одне з найважливіших, каже, зміни до програми «Турбота». Зазначу, це програма соцзахисту. На її втілення з обласного бюджету запланували 55 мільйонів гривень на 5 років. Зокрема, програма передбачає разову виплату, за якою учасники бойових дій чи їхні рідні можуть звернутися до депутатів. Внесли зміни в програму «Турбота», яка передбачає, в першу чергу, виплати допомогу сім'ям учасників бойових дій, бо раніше звучало тільки АТО, учасники антитерористичної операції, тепер ми доповнили, там вже будуть ті учасники, які сьогодні воюють в повномасштабній війні. За словами голови облради, не всі депутати змогли приїхати на засідання, оскільки 12 людей мобілізовані. Соломія Струз, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль.